Хіба існує однозначна відповідь на питання, що таке щастя? Це особливе відчуття, кожен характеризує по-своєму. Однак з початком війни всі ми суттєво переосмислили це поняття. Зараз щастя – те, що мої рідні живі. Вони боронять Україну. Я підтримую всіх бійців нашої 128-ї гірсько-стрілкової дивізії фінансово, морально. Бо для мене це щастя. Я сподіваюся, що щастя повернеться. Щастя. Дай Бог миру всім людям на світі. Дай Бог здоров'я всім. А щастя, най буде мир, буде щастя. Ну, зараз вже звичайні звичайні якісь матеріальні речі відійшли на другий план. В основному це щастя, це твоя сім'я, це люди, які поруч з тобою. Підтримка, здоров'я, щоб всі були живі, здорові і мирне небо над нами, над Україною. Щастя? Так, як і було. А що для вас щастя? Спокій душі особливо. Ну, коли все добре, особливо коли війни нема. Початком війни, напевно, щастя для всіх – це закінчення тої війни, щоб перестали помирати тисячі людей і в Україні не помер. Кажуть, щастя у дрібницях і потрібно вміти цінувати кожну мить. Особливо добре про це відомо тим, хто в одну мить втратив свій дім, місто, друзів і рідних. Ці люди шукають мирного неба над головою тут, у Закарпатті. І впевнені, щастя – це знати, що ваші діти в безпеці і не літають над головою ворожі літаки. Что такое счастье, когда делаешь добро, делаешь, но от всей души, и не говоришь, что это я тебе от всей души делаю, делайте, мальчики, добро. Поняли? Вот вам будет счастье. И люди вам ответят тем же. Зараз це ще зі своєю дружиною. Ми сюди переїхали і можемо жити, ну і тратити гроші на економіку, щоб потім жертвувати на нашу армію. Добре. Так як я не служив, зброю не тримав, то я краще буду тут робити те, що я вмію, чи мішати на полі бою нашим воїнам. Напевне, щастя – це бути з родиною. І бути живим, здоровим. Ну і що, якщо чесно, гроші теж мають значення, тому що коли ти уїжджаєш з свого дому і немає навіть за що купити там хліб, то це теж не сильно добре. Зараз я розумію, що щастя в звичайних речах, просто сидіти, як тут зараз, тому що я переїхала з Харкова, тому я знаю, що таке щастя тепер точно. Мир. Щастя – це мирне. Тобто для вас… Це мирне небо, так. Да. Це мирний воздух, мирний Харків і відстроєний Харків. Чіткого формулювання поняття щастя немає. Для кожного воно особливе. Проте в цей нелегкий час всі ми об'єднуємо свої зусилля і бажання. Кожен українець сьогодні хоче миру. А щастя для всіх нас – це в першу чергу безпека наших рідних, можливість прокидатись у вільній країні і знати, що нас захищають найгероїчніші Збройні Сили України. І ми обов'язково переможемо.